Самовільно встановлені рекламні щити демонтовують на розі проспекту Свободи та вулиці Минайської в Ужгороді. Кипить робота. Тільки на одній локації комунальники ліквідовують понад десяток об'єктів. А за день у працівників КШЕПу заплановано 10 таких локацій. Спочатку об'єкти обстежують комісійно на законність встановлення конструкцій. Далі складаються відповідні акти, формують проєкти рішень про їх примусовий демонтаж, які виносять на розгляд депутатів міської ради. Після затвердження відповідного рішення ми у разі наявності інформації про власника конструкції надсилаємо йому відповідну вимогу про демонтаж у визначений термін. У випадку ігнорування відповідної вимоги демонтаж здійснюється у примусовому порядку комунальними службами міста. В Ужгороді активізували програму з демонтажу несанкціонованих зовнішніх рекламоносіїв з початку 2023 року. Це ініціатива представників фракції «Рідне Закарпаття», яку підтримав депутатський корпус. 17, 18, 19, 20, 21 року, навіть 22 року не виконувалась програма по демонтажу. Не було фінансового наповнення на сам фізичний демонтаж цих рекламоносіїв. І накопилося майже там 200 рішень про демонтаж незаконних рекламоносіїв. Цього року я все-таки дотисну, там був певний супровід і в колах міської ради. Я з колегами і Віталій Смірнов дотисли програму демонтажу. Виділили на це фінансування. Майже 200 тисяч гривень виділили на програму демонтажу самовільно розміщених елементів благоустрою на 2023 рік. Загалом за останні два місяці демонтовано 101 рекламоносій, це включно з сьогоднішніми. Це від банальних банерів, розтяжок, десь на магазинах, на парканах, коли підприємці самі собі друкували і самовільно встановлювали, до сітілайтів, білбордів і інших рекламних площин, лайтбоксів. Це все понад 100 одиниць. І попереду ще більше сотні. А це не тільки порушення закону, а й несплачені кошти у бюджет громади. Білборд – то це від 3,5 до 5,5 тисяч за місяць за одну одиницю. Тобто уявіть собі, що якщо ми маємо там 100 нелегальних білбордів в Ужгороді, то ця кількість майже півмільйона в місяць. Крім того, цього року підняли вартість для підприємців, для рекламників, коли вони платили по 120 гривень за один білборд, але брали за нього 3-4-5 тисяч, то наразі ціна піднята втричі для них, тому що останній раз піднімались у 2013 році. Варто додати, ще 160 приписів винесено муніципалами за утримання у неналежному стані рекламних носіїв по місту.